У нас город незвичний, як для села. Тут ви не побачите ні картоплі, ні якихось просто чисто вираного городу. У нас цього немає. На 2 гектарах землі в Івани Білоус, Прислуча-Полонської тергромади, теплиці, квіткова плантація, лавандове поле і лісосад. Цей садок ми підсаджуємо різні не лише плодові, а й декоративні рослини і просто якісь рідкісні дерева. Любов до рослин, розповіла Івана, в неї спадкова. Дідусь був городником, бабуся збирала насіння. Маленькою вчилася біля них. Пригадує, як 4-річною вперше посадила тут дерево. Я виходжу з дідом, своїм Іваном, сюди на город, і він каже, пішли, будемо садити дерева. І ми виходимо з ним на город, в нього лопата, а дерева немає в руках. І я кажу, дідусь, а де дерево? Він дістає сірникову пачечку на долоні, висовує, а з сірникової пачечки виймає насінинки, яблуки. Достає їх на долоні і каже, ось наші дерева. Зараз на родинній ділянці, каже Іванна Білоус, ростуть понад 3000 видів рослин. Господарство входить до мережі пермакультурних центрів України. Це підглядування за те, як відбувається в природі, і перенесення його на свою сільськогосподарську ділянку. Тобто отут на нашій території ми не використовуємо ні разу жодних там гербіцидів, хімічних засобів захисту рослин або там мінеральних добрив. У нас все органіка. Ми ніколи не спалюємо сміття. Ми його або закопуємо в ґрунт, або десь складаємо на такі місця там, де вони не заважають, і вони просто переробляються в органіку. Для мене оце все трава – це неоцінений ресурс. Отут навіть тут, де ми покосили, ось тут зараз немає насіння ще трави, насіння рослин ще не дозріло, і оцею травою ми мульчуємо грядки. Можна от просто закладати, там якісь рослини висаджені, його не треба буде сапати. Практикує Івана Білоус алейне землеробство. Поміж дерев павловні, розповіла, висаджує грядки. Воно квітує такими фіолетовими, ніжними, лавандовими квітами, великими такими, як наче як дзвоники. І пахне ваніллю, дуже сильно, і це вважається медоносом. Тобто ці дерева тут були посаджені з метою збільшення біорізноманіття, щоб для приманення корисних комах, для бджіл був медонос. А в міжрядях от ми вирощуємо спаржу. Бачите, ось так вона виглядає. Рослини поливають із власного озера. Рослини не потребують якихось додаткових там хімічних засобів підживлення, тому що отут вона вся вже з цими з мікро- і макроелементами, жива вода. У теплицях Івани Білоус – квіти і розсада. 300 сортів помідор є, 100 сортів перцю, десь сортів 50 баклажан різноманітних. Це такі колекційні. Господарство пильнують 3 покоління родини. Ми все дуже дружно робимо. Тобто кожен має свої якісь обов'язки в нашій справі. Хтось займається одним, хтось другим, хтось третім. Всі рішення приймаємо спільно, на нараді. Івана Білоус розповіла, відповідальна за насіння. От кожен рік я висіваю дуже-дуже багато всіх сортів, щоб кожен раз зібрати з них насіння. І це в мене отут мій особистий насіннєвий запас. Має фермерка і власний насіннєвий проєкт. Це збереження і розмноження насіння реліквійних сортів. І сортів відкритого запилення, тобто не гібридів, а сортів, які себе можуть продовжувати самостійно, повторюють свої материнські ознаки з року в рік. Любить, каже Іванна Білоус, і експериментувати на грядках. Я придумала суміш, підібрала такі види холодостійких ранньої зеленини. Я її змішала, там більше 20 видів отут у мене змішано. І вона висівається не рядочком, а ось так просто в розсипну майже поверхнево. Поляла водичкою, і дивіться, як чудово, що я приходжу. І мені не треба його там не прополювати, не окремо вибирати. Я просто ножничками собі нарізаю свіжої соковитої зелені на салат. Своє господарство Івана Білоус називає місцем для садотерапії, займатися якою безоплатно тут можуть усі охочі. Іноді сім'ї приїжджають, щоб просто погуляти собі, походити не спіша. Вони знають, що в нас де все там, де що в якій теплиці знаходиться. І от така просто якась віддушина. Рослина – це жива природа, і жива природа, вона людину наповнює. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.